Шанатова. Вітаю друзів, братів, сестер з юдейської громади з Новим роком. Це є нагода пригадати собі минулий рік, пригадати, що зробили не так, що не вартувало робити, а що з того, що вартувало робити, ми не зробили. Попросити прощення у Всевишнього і у ближніх, щоб він нас також простив. І попросити доброго запису, щоб наступного року того, що мали зробити, було більше. Шанатова. Миру після перемоги.